За минулу добу західні кордони України з ЄС та Молдовою перетнули 88 тисяч осіб та майже 19 тисяч транспортних засобів. З України минулої доби вибули понад 43 тисячі осіб. Майже 25 тисяч з них перетнули кордон з Польщею. Решта прослідували до інших країн ЄС та Молдови. До України за минулу добу прослідували 45 тисяч осіб. Більше 41 тисячі з них – громадяни України. Оформили на 79 вантажівок з гуманітарною допомогою. За спробу незаконного перетину державного кордону України затримано 31 особу. 11 з них намагалися незаконно перетнути кордон у пунктах пропуску. Ще 20 осіб затримані поза пунктами пропуску. Крім того, ще 12 чоловіків не пропущено через кордон, оскільки під час перевірки у прикордонників виникли підозри щодо дійсності документів. Серед осіб, які намагалися використати сумнівні документи, охоронці кордону виявили одного псевдостудента та двох інвалідів. Сім осіб надали довідки про непридатність до військової служби, а у паспорті ще двох було виявлено підроблену відмітку про виїзд на постійне проживання за кордоном. Чоловіків було передано співробітникам Нацполіції, оскільки у їхніх діях вбачаються ознаки правопорушень, передбачених статтями 336 та 358 Кримінального кодексу України.